зараз я вже можу сказати, бо цього вже не існує, що на 60-65% військова техніка в частинах, які стояли на перших рубежах, була знищена. І не було чим захищатися. Зараз вже є, панував як лейтмотив нашої з вами зустрічі. Це наголошую, війну в місті Донецьк, в місті Луганськ виграти виключно військовими методами неможливо. Перше. І налаштований, і розраховую на... Комусь здається, це добрий лозунг. Комусь здається, що ми зараз зберемо 3-4 батальйона, війдемо, сконцентруємо броньовий кулак, накриємо артилерійською підтримкою, пошлемо вперед спецназ, ліквідуємо чи підірвемо органи управління. І у нас все швидко получиться. Неправда. Нам цього не дадуть зробити. Ефективно, чесно. Я, безумовно, належу і відстоюю чітку позицію миру. Я все зроблю для того, щоб в країні був мир. І ці закони спрямовані на реалізацію мирного плану, який був задекларований заздалегідь.